Сьогодні поговоримо про таке. Небезпечні водні розваги на атракціонах в парку Мершавцева. Ледве не загинула дитина. Мало того, що тут купаються, хоча це заборонено, ще й встановили небезпечні водні атракціони. Без амбулаторії поліклініку по вулиці Мировича хочуть перенести в іншу будівлю. Будуть виділені гроші, є проєкт. Якщо буде проєкт пересчитан, це не случиться не сьогодні, не завтра. Дебютний успіх. Команда «Кривий Ріг» вперше перемогла на всеукраїнському рівні. Блей! Гол! Гол! Микита Блей забиває, але ціною пошкодження. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Мої вітання. Про головні події дня, що минає, розкажуть журналісти першого міського. Ми зібрали найцікавіше. У студії працює Наталя Болдинська. Небезпечні водні розваги. На атракціонах у парку Мершавцева ледве не загинула дитина. Трапилося це 18 серпня. За словами родича постраждалого, хлопчик грався на батутах, які встановлені на воді. А потім мить, і дитина почала захлинатися водою, але хлопця вдалося вчасно витягнути з водойми. Чому водні атракціони встановлені на річці, де заборонено купатися, з'ясовувала Олена Трунова. Подвійна небезпека в парку Мершавцева. Мало того, що тут купаються, хоча це заборонено, ще й встановили небезпечні водні атракціони. Звичайні дитячі радощі закінчились чи не трагедією. Стрибаючи на водних батутах, хлопчик послизнувся та потрапив у щілину між конструкціями. Це міг стати останній атракціон в житті дитини, якщо б його родич вчасно не витягнув. Так що ж це за зловісні водні розваги? Йдемо перевіряти. Відповідальний за атракціон хлопець Микита. На перший погляд, йому максимум 16 років. Та сам він запевняє, що повнолітній. Правда, жодних документів, які підтверджують вік, так само, як і необхідних дозволів на батут, немає. 50 гривень полчаса, 150 без ліміт. Горки, басейн, жампи, пригать. Можеш мені показати документи? Документи не з собою. Після зустрічі з журналістами той почав нервово телефонувати власнику батутів. Як потім з'ясувалось, той нині не в місті. Натомість пообіцяв, що з усіма документами прийде охоронець. Він то прибув, але без довгоочікуваних паперів. Документів у мене тут немає, документи у хазяїна, він мені не довіряє їх. Ну, вони повинні бути у хазяїна, якщо вони будуть у мене тут, а їх украдуть. Незважаючи на те, що документів на атракціони жодних немає, а за головного хлопчик, якому навряд чи по силі врятувати когось в надзвичайній ситуації, люди вважають, що ці батути – це круто. Ну, наші діти ще маленькі, не дорослі поки до цього, то поки ми їх туди точно не пустимо, а як для взрослих розлічся, то, мабуть, неплохо. Але знаходяться і ті, хто з сумнівом ставиться до подібних розваг. Повинні ж перевіряти, коли не ставили, повинні ж були знати. Нужно ж документи, тому що люди ж теж за дітей як-то відповідають. Ці батути – це приватна власність. У зв'язку з тим, що вони знаходяться на річці, відповідає за них Міністерство водних ресурсів. Натомість в нашому місті контролювати їхню діяльність можуть лише правоохоронці. Навіть рятувальники, які працюють в цій зоні відпочинку, не відповідають за них. Ну, якщо, звісно, чоловік там травмується, але, зрозуміло, що будемо вже оказувати допомогу якусь. Ми не скажемо так, що ми не відповідальні, і тому тоніть там. Або ми вам, звісно, вже будемо оказувати допомогу, якщо там і таке щось случиться. Батути встановлені на водоймі, де заборонено купатись. Документів на руках немає, а відповідає за атракціони, скоріш за все, неповнолітній. Усе це безумовно вартує уваги правоохоронців та компетентних органів, адже звичайна забавка може обернутись трагедією. Олена Трунова, Віталій Кваша, перший міський. Без амбулаторії поліклініки по вулиці Мировича може не стати. Воно обслуговує понад 11 тисяч мешканців, серед яких здебільшого пенсіонери. В аварійній будівлі амбулаторії працює лише 4 лікарі. Усіх пацієнтів планують перевести до будівлі першої амбулаторії, яка знаходиться неподалік на вулиці Мусорського. Але люди проти. Чому? Дізнавалась Галина Ганзенко. Щоб тут молодежі було багато, це на пальцях посчитати. Тут тільки пенсіонери, і інваліди, і діти. Один чоловік, вся
Божедарівка. Всі сідьбає, все тут. Близько 100 мешканців селища Божедарівки та вулиці Мировича вийшли на мітинг проти закриття амбулаторії. Через те, що більшість – це пенсіонери, їм буде важко дістатись до іншої поліклініки по вулиці Мусорського. Нам пропонують перейти в другу амбулаторію, яка знаходиться, ну, по мнению мне, ну, нам недалеко, а вот пенсионерам, для них это будет расстояние еще больше добраться до больницы. Але закривають лише будівлю, а не заклад, а весь штат переводять до іншого. Приміщенню амбулаторії 55 років, і воно в аварійному стані. Дах протікає, по стінах пішли тріщини, а підлога провалюється. Лікарі не на камеру зізнаються. Щодня побоюються, що на голову може щось впасти, тому на переїзд чекають давно. Але пацієнти цієї амбулаторії вимагають зробити ремонт і не переводити їх до іншої. Все отсюда убирали. Сказали, що буде ремонт робитися. Це було, по-моєму, 2000 року, тому що я боліла каси. Прийшла сюди. Буде ремонт по сьогоднішній день. А тепер? А тепер? Наскільки старків? У мене сусіди, да? Одна на коляски, одна 87 років бабки. Куди вона піде? Та на коляски. Там малих багато дуже. Люди больні. На следующій вулиці, після інсультів, дуже багато стариків. Куди підуть? Визивають на дом. Були врачі, приїжджали доктори. Зараз їх немає. Один доктор, він мотається скрізь. Можна? Не можна. До того ж, для 4 лікарів будівля у 3 поверхи занадто велика. І на опалення взимку витрачаються чималі кошти з місцевого бюджету. При закритті цієї амбулаторії всіх лікарів переведуть до приміщення першої амбулаторії по вулиці Мусорського. Там для них виділять цілий поверх. До того ж, вузьких спеціалістів тепер можна буде відвідувати у 16 лікарні, а не у 8, як зараз. Це лише за кілометр звідси. І не треба їхати на маршрутці. Які плюси на Мусорського 32? Во-первых, все знають, що відсюда ми їздимо в 8-ю лікарню для обслуговування вузькими спеціалістами. Вузьких спеціалістів в амбулаторії немає. Є договоренность з Кристопом Ігорем Петровичем. Всі вузькі спеціалісти, флюорографія, лабораторія 16-ї лікарні к услугам мешканців, які обслуговуються в цій амбулаторії. Я вам не говорю, що це буде навсегда. Будуть виділені гроші, є проєкт. Якщо буде проєкт пересчитан, це не случиться ні сьогодні, ні завтра. Амбулаторію мали відремонтувати, проте роботи не розпочалися. Можливо, через те, що з лікарями цієї поліклініки підписали декларації всього-навсього 4,5 тисячі осіб. При населенні майже 11 тисяч. Люди, которые обслуживают здесь, они против, категорически против. Потому что здесь в основном население это преклонного возраста, много деток. И людям, у которых есть проблемы именно с перемещением, будет тяжело перебираться на 16-ю больницу, особенно в зимний период. Та поки лікарів ще не перевели, люди вже створили робочу групу, аби відстоювати свою амбулаторію. До речі, сусідній медзаклад знаходиться всього у 10 хвилинах пішки. Галина Ганзенко, Микола Нечепуренко, Перший міський. ЗНО з математики може стати обов'язковим. У Міністерстві освіти і науки вже розглядають відповідну ініціативу. За словами голови відомства Лілії Гриневич, нововведення не ухвалять наступного року, адже потрібен час на підготовку таких змін. Міністр також зазначила, що одним з пріоритетів відомства є підвищення якості навчання з математики, адже середній рівень викладання цього предмета в Україні низький. Що в нас чудова елітарна математична освіта, і в нас погана математична освіта для всіх громадян. Якщо це суспільство має стати інноваційним, якщо це суспільство має бути культурним, якщо це суспільство має працювати для розбудови цивілізації, ми маємо будувати суспільство освіченого загалу. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, у свою чергу, вважає, що ключовими завданнями, які стоять перед національною освітою, є її доступність і нова якість. Також голова уряду зазначив, що наразі ведеться активна робота з покращенням умов для дошкільнят. Зокрема, проблеми з чергами у дитячі садочки через 2 роки повністю вирішаться. Ми визначили, що до 2020 року ми спільно з місцевими владами маємо вирішити проблему черг. Тобто зробити їх нуль. Ми на це інвестуємо кошти. Хочу вам сказати, що за попередніх 2 роки ми проінвестували в нові об'єкти, в тому числі освіти, майже 4 мільярда додаткових ресурсів, яких раніше дійсно не було і ми не могли їх ніде взяти.
Софія Касьян, яка вистрибнула з балкону, вийшла з коми. Про це у соцмережі повідомила мати школярки. Незважаючи на це, жінка написала, стан дитини залишається стабільно важким. Нагадаю, 14 серпня у Тернівському районі 13-річна дівчинка випала з вікна. В результаті вона отримала тяжкі травми та нині знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні. Зараз правоохоронці розслідують цей випадок за статтею «Доведення до самогубства». Також відомо, що школярка була підписана у соцмережі на моторошний персонаж Момо, спілкування з яким буцімто може довести до суїциду. Цю інформацію правоохоронці перевірятимуть. Проте наразі офіційно на Дніпропетровщині не зафіксовано жодного самогубства через подібні групи смерті. Вона в мережі, в соціальній мережі намагалася війти, вступити в, як ми вважаємо, що це ймовірно може бути суїцидальна група, однак інформація це перевіряється, ми ще не можемо остаточно сказати. І посилання на таку суїцидальну начебто групу вона відправляла своїй матусі в Viber. Спокійно жити – це єдине бажання мешканців села Степове Криворізького району. Тамтешні люди запевняють, останні 3 роки живуть в абсолютному страху за власні життя. Найголовнішу загрозу для них становить сусідська родина. Люди настільки обурені поведінкою горе-сусідів, що готові навіть на самосуд. Що насправді відбувається у Степовому та чому люди воюють між собою, з'ясовувала Ганна Штонда. Півсотні мешканців села Степове не в силах більше мовчати. З криком про допомогу люди звернулися до правоохоронців, місцевих депутатів та голови сільради. Говорять, не можуть більше терпіти знущання сусіда на ім'я Яша. Обурені настільки, що готові навіть на самосуд. Несколько лет, оце все отака катавасія. Чому я повинна жити в страхі? Хорошо, в мене діти вже зрослі в городі. Подивіться, скільки в селі маленьких дітей. Що ми ждемо? Ждемо, поки вб'ють. Якщо оце ми зараз предупредимо оце от адміністрацію, вас, як представителя влади, і не дай Бог, що то случиться в цьому селі, по війні, зробить це циган, я боюся навіть представити, що, що тут буде. От я навіть боюся представити. Ви розумієте, буде що, легше, ніж в Одесі. Я навіть боюся це представити, і краще вам цього не бачить. Хамство та образи, бійки та лайки, постійне розкрадання чужого майна та погрози фізичною розправою – це лише сота частина свавілля горе-сусіда, запевняють мешканці села. Точкою кипіння стало те, що чоловік з ножем накинувся на місцевого жителя та ледь не вбив його. Ми живемо тут 3 роки вже, і от ці всі 3 роки, от йому не живеться, сусіду цьому спокійно. На днях я йому зробив замечання. Он говорит, я тебя порешу, когда ты будешь идти на работу или с работы. Чуть-чуть полностью не зарезал. Немає жодної людини, над якою б не знущався сусід, завіряють люди. Говорять, останні 3 роки живуть в постійному страху. Може йти, плюнуть. Это как положено. Поведение неадекватного человека. То, что он бьет людей, это постоянно агрессия, унижение, оскорбление. Для него как бы закон не писан, что это ненормально. Вот. И вот в таком страхе живет село постоянно, потому что все боятся. Найбільше страждають від небажаного сусіда пенсіонери та жінки. Ви можете навіть під'їхати і подивитися на нашу усадьбу. Вона все роздергана. Він повністю оце, цей метал здав. Це у вас тут була сітка натяжна, так, висока? Так, кругом ото, бачите, лежить сітка натяжна. Ідемте. Ось колодці були водосточні. Він познімав усе. Оно, бачите? Він познімав і познімав метал. Аби розібратися з хуліганом та його родиною, мешканці Степового на чолі з головою сільради відправилися до будинку горе-сім'ї. Чоловіка вдома не застали, натомість поспілкувалися з його дружиною та донькою, адже до них претензій не менше. Після
того, як гвалт вщух, а люди почали розходитись, дружина Якова, якого, так би мовити, звинувачують в усіх смертних гріхах, поділилася своїм баченням ситуації. Жінка впевнена, така поведінка сусідів – абсолютна дискримінація. Да, ми кричимо на дітей. І ми ніяк не докажемо, що це не ми, розумієте? Ми не можемо їм доказати, що розтягаємо туди дітей, значить, що це не ми, розумієте? Ми туди щось воруємо, розумієте? Ну, бувають у нас скандали в сім'ї, ругаємося, це у кожного. Ми винуваті, так, ми не праві. Ну, так, щоб ходити, воровати, щоб це, ну, зачем воно? Ну, то, що вони роблять, це, извините, ну, перебор. Ми, да, в чому-то винуваті, з ким-то поссоримося, поругаємося, да, звісно. Ну, пусть буде так, що ми зробимо. Поки з новою заявою до поліції звертається занепокоєна мешканка Степового, по факту нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцями вже встановлюються всі обставини. На території Криворізького району, в одному із селищ, чоловіка 83-го року народження порізав ножем його сусід. Внаслідок чого потерпілий з тілесними ушкодженнями у вигляді забою м'яких тканин голови та порізом лівого плеча було доставлено до одного із медичних закладів, де йому було надано медичну допомогу та призначено амбулаторне лікування. Вказаний факт співробітниками поліції було зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством, наразі встановлюються всі обставини даної справи. Люди сподіваються, що конфлікт врегулюється мирним шляхом, але поки що так звана війна у Степовому лише набирає обертів. Ганна Штонда, Олег Нікітін, Перший міський. Паралізував рух трамваїв. Іномарка знесла електроопору та обірвала контактну мережу. Це трапилося увечері 20 серпня на південному ГЗК. Автомобіль рухався по вулиці Чумацький шлях. За словами водія, в іномарки лопнуло праве колесо. Через це машина вилетіла на трамвайні рейки, знесла електроопору та обірвала контактну мережу. Тим самим паралізувавши рух електротранспорту. Водій отримав садна та забої. На місці події працювали патрульні, слідчі Криворізького відділу поліції та аварійна служба. І ще одна аварія на тій же вулиці, ще й теж врізався у стовп. Подія трапилася 21 серпня в Інгулецькому районі. Москвич рухався по вулиці Чумацький шлях. За попередньою інформацією, автомобіль невдало проїхав лежачий поліцейський і машину винесло на узбіччя. Вона знесла огорожу та врізалася у стовп. Від удару постраждав водій та пасажир. Їх госпіталізували до тисячки. Ледь не захлинувся власною кров'ю. Патрульні допомогли чоловікові, якому стало погано. Інцидент трапився 21 серпня у Металургійному районі. Повз зупинку на трампарку проїжджав автомобіліст. Він і побачив, що на лавці лежить перехожий. Керманич підійшов до постраждалого та викликав поліцію. На місце прибули патрульні та швидка. За словами медиків, чоловік міг захлинутися власною кров'ю. Виявилося, перехожий був на підпитку. Наразі життю і здоров'ю містянина нічого не загрожує. Замість ліків – здоровий спосіб життя. На триденному тренінгу для медсестер розповіли про міжнародні рекомендації лікування неінфекційних хвороб. Головна ідея воркшопу – проводити профілактику інсульту, інфаркту та гіпертонії. А саме вести здоровий спосіб життя. При цьому кількість медикаментів навпаки зменшити до мінімальної. Тренінг пройшов в рамках проєкту «Підтримка територіальних громад України у зв'язку із збільшенням кількості внутрішньопереміщених осіб». Організували його німецький фонд ГІС та громадська організація «Здорова людина та здорове суспільство». Покращення обов'язково будуть, і це науково доведено європейським досвідом. Є дуже відомий проєкт «Північна Карелія». Він був імплементований в Фінляндії. І за 30 років впровадження здорового способу життя Фінляндія змогла знизити смертність від інсультів та інфарктів на 85%.
Дебютний успіх команда «Кривий Ріг» вперше перемогла на всеукраїнському рівні. З третьої спроби містяни переграли суперника у першості країни серед аматорів. Для цього підопічні Валентина Платонова подолали 500 кілометрів, щоб дістатися Азовського узбережжя. У Маріуполі наші футболісти протистояли місцевому клубу «Яруд». У поєдинку було майже все. Змарновані атаки, єдиний гол, травми, чисельні заміни та безліч карток різного кольору. Із сонячного Маріуполя зі спеціальним репортажем повернувся і наш Олександр Акуленко. Маріуполь візуально дуже схожий на Кривий Ріг. Промислові пейзажі видно ледь не з кожної точки міста. А ввечері на вулицях стає майже безлюдно. Втім, є одна відмінність. Форпост української держави, як зараз часто називають Маріуполь, розташований на Азовському узбережжі. Тож місцеві при бажанні можуть поніжитись на літньому сонечку під шум морських хвиль. Тією ж можливістю скористалися і футболісти Кривого Рогу, які прибули до Приазов'я за день до гри. Тому у нашої команди був час на відпочинок та відновлення після виснажливої дороги. За улюбленим клубом відправились навіть кілька відданих фанатів. Бажаємо нашої команди лише перемоги. Хочеться побачити яскраву гру. І з нашої сторони ми зробимо все, що можливо, щоб наші хлопці були в гарному настрої. І бажаємо лише перемоги. Команди розпочали поєдинок обережно. Гравці не форсували події на полі. Майже кожна друга атака розпочиналася зі стандартного положення. Футболісти часто порушували правила, тож гра іноді збивалась на паузи. Криворізьків такий перебіг подій влаштовував. Підопічні Валентина Платонова свідомо віддали ініціативу суперникам. Тільки після екватору тайму господарі прокинулись. Організували кілька небезпечних атак, але гостям вдалося зберегти ворота сухими. На перерву футболісти пішли за нулів на табло. А нам сьогодні не хотіло останнього пасу. Передач. У нас, звісно, в нашій команді є определені проблеми. Ну, ми не можемо забити. У нас це є проблема, у нас молоді ребята. Так що я думаю, що чуть-чуть десь сьогодні не вистачило, може бути, і везіння якогось. І ми тут все время стараємося вдома грати там першим номером. Многі команди, ми знали, що у них є і возрастні ребята, є і молоді ребята. Після відпочинку гра стала цікавішою. Можливо, вдалося взнаки те, що спека із приходом вечора почала трохи спадати. Червоно-білі додали в динаміці. Пресинг з боку гостей змушував помилятися маріупольців. В одному із моментів натиск криворізьків дав очікуваний результат. Денис Божко зараз перехоплює м'яча. Криворізьці зараз притисли суперника. Белей! Гол! Гол! Микита Белей забиває, але ціною пошкодження. 1-0 криворізьці виходять уперед. Побіжав в боровку читати ігрока. Увидел Белея. Передача, правда, заставила його біжати, тому що Никита не завжди хоче відкликатися. І як результат 1-0. Це наша ігра. Ми Сталінград устраиваем ззаді, впереди свій гол знаходимо. І це добре, що так виходить. Дисципліна б'є клас, що ми сьогодні побачили. Результат на табло. Всі дуже довольні. Всі приїхали за очками. Не за сонцезащитними, а приїхали дійсно отримати турнірну таблицю. Лишні бали. Лишні бали не будуть. Підопічні Валентина Платонова вдруге поспіль дограли матч у меншості. Все той же Денис Божко після результативної передачі відзначився другим попередженням, яке перетворилось на вилучення. Та навіть попри гру у меншості, саме гості створили найнебезпечніші моменти в заключному відрізку поєдинку. Вдало війшли у гру запасні криворізького клубу, зокрема лівійський форвард Аля Зумі. А надійна оборона дозволила червоно-білим відстояти переможний рахунок. Я вважаю, в обороні зіграли достатньо достойно. Да, в першому таймі немножко не вийшло там в атаку виходити, але во второму почали більше попадати на територію суперника на половину і реалізували свій момент, могли ще два моменти було хороших, але в кінці вже за 25 хвилин удалення, звісно, взагалі перестроїлися на повну оборону, але при цьому навіть мали свій моментик. Ну, в принципі, ребятам спасибо, характер, тяжела гра. І я думаю, в групі у нас будуть всі такі гри, суперники, судя по результатам, дуже-дуже всі однакові. Футболісти Кривого Рогу прем'єрну перемогу в турнірі присвятили відданим вболівальникам. Хлопцям Валентина Платонова вдалося подолати маріупольський бар'єр у вигляді Яруда. Наступна перепона – команда Каховка з Херсонщини. Цю гру криворізьці проведуть вдома в найближчу суботу о 17:00. І шанувальники футболу чекатимуть вже домашній успіх від одноіменного клубу. Олександр Акуленко, Микола Нечепоренко, Перший міський. Таким побачили цей день наші кореспонденти. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.